Залишками свого будинку ходить 70-річний чоловік. Він ледве тримається на ногах, але знов і знов повертається на руїни. Навіть із лікарні втік, кажуть сусіди. Містянин самотужки довго будував свою оселю і не може повірити в те, що сталося. Отак, привалило і все. Нічого не чули, да? Чули, як уже сипалось на нас. Навіть і звука не було того, що він той. Ну, що там гримить, чи б'є, чи... Дуже швидко це пройшло. Мгновенно. Кричав дружина і кричав я. Тобто ви розуміли, що вона жива десь поруч? Да. Я до неї, ногою доторкався. Його 65-річну дружину доправили до лікарні. Чоловік тепер залишився. От що ходить по руїнам. Жінка в реанімації, неізвісно, що буде. Кажуть, там з легкими проблеми дуже. Та врятувати жінку не вдалося. В лікарні вона померла. Напередодні в будинок подружжя влучила російська ракета. Перекриття двоповерхової споруди накрили пенсіонерів, які спали на першому поверсі. Рятувальники обережно розрізали конструкції та вручну розбирали шматки бетонних плит, коли побачили людські ноги. Родненька, бабуся! Терпи! А ну ще толкни! Хватит, обрізай там, обрізь її. Тільки треба цю тримати тепер, щоб вона зараз не пішла. Першим витягли чоловіка, він у шоковому стані. Жінка ледь дихає. Скоро! Давай! Дістю! Положи на сілку два! Коли її піднімали на поверхню, вона була практично в несвідомому стані. Тому що там і уламки, і пилюка, і так далі. Тому один із наших рятувальників дав їй свою маску на стисненому повітрі для того, аби вона хоча б ковток свіжого повітря відчула. Після того її зафіксували на спеціальних ношах і транспортували до карети швидкої для подальшої спеціалізації. Вибух прогримів десь о пів на шосту ранку. Одразу зайнялося. Це був взрив. Потім діти почали кричати. І вспишка пішла. У мене чоловік підбіг, на другий етаж побіг. Каже, до тьоті Каті вдома, каже, прилетіло. Кажу, та не може бути, я беру телефон, набираю тьотю Катю, визову, дену, ніхто трубку не бере. Я в чому була, підірвала, добігла сюди до повороту, тут вже чоловіки стояли, кричали, що газ перекривайте, тому що вже шипить газ. Я добігаю сюди, ось до перекрестка, виходить, і тільки включається сирена. Поліцейські знайшли під завалами і собаку, ймовірно, пса контузило. Що ти донесеш? У будинку навпроти вибуховою хвилею знесло паркан, вікна. Проте мешканці вціліли. Дитина, вона що почула свист і встигла одіялом. І якраз вон тут теж її віконце. От оці віконці, це дітське, і воно якраз встиг, і воно стекла там розліталися, що всі, слава Богу, всі живі-здорові. А збитків тут, всередині нічого нема цілого. Все отак. Вже другий день весь район працює на руїнах. Добробатівці розгрібають завали, допомагають прибирати. Волонтери опікуються постраждалими. На місці працюють газівники та енергетики. Рятувальники лагодять підручними матеріалами дахи та вікна в пошкоджених оселях. Більше 20 будинків. Це і вікна повибивані, і пошкоджені покрівлі, і також є елементи, які потрібно демонтувати, чим зараз займається наш рятувальник. Ви бачите, моєю спиною, і відновлюють покрівлю з однієї сторони повністю, там її за допомогою спеціальної плівки, хоча б трічки якось лагодять, і проводять демонтаж іншої. Задіяні всі служби, кожен знає, що робити, в принципі, працюють. Також тут є волонтери, є і місцеве населення. За медичною допомогою звернулися ще двоє людей. Оцінюю, я живу і дитина моя жива, а все решта. Є добрі люди, допоможуть. Юлія Зайцева, Олександр Фетчун, Інтер, подробиці, марафон «Єдині новини».